Так, у мене невеличкі обновки. Я нарешті добрався розказати вам про такі фірмові брілочки. Я деякий час назад їх вже отримав, просто не доходили руки зняти, показати, розказати. Ось іноді до мене в майстерню забігають гості і зазвичай хочуть щось притирити. Цікаве, красиве. А нічого навіть і притирити нема. Навіть вже колупались у мене там ящик із сміттям валяється, там, де, знаєте, якісь частинки обладунків, ну взагалі, ну сміття. Буває, навіть туди риються і типу, щось собі на згадку забрати. От, то я вирішив, щоб в майстерні були ось такі штучки, і ті, хто там іноді до мене заходить, там могли такі штуки собі отримати. У мене декілька варіантів таких брілків. Зараз я покажу краще. Це більш схоже на класичний мій логотип, це більш схоже на мій, якби, типу, запасний варіант. І чомусь, оце мій основний логотип, але більше людям подобається ось цей. Не знаю чого. Вот. І ще обновочки. Дивіться. У мене нові ковадла, причому 2 штуки. Ось таке. Причому цікаві такі. Я реально, ну ось це, наприклад, звичайне ковадло. Ось воно звичайне, причому от, хочу похвалити того, хто продавав, що все одразу ось таке було, готове. Тобто воно стоїть. Ну, щоправда, мені висота не підходить, але ж це вже мої заморочки, бо мені треба повище, щоб було. Але все чистеньке, є оця ж, навіть прорезинена штучка, дивіться, як людина зробила, постаралася. Це беушні ковадла, які людина просто, я так розумію, купляла, потім дороблювала трохи, да? Але видно, що зроблено з душею, і я купився. Мені треба було одне ковадло, а в ітогі забрав обидва. Ось це, до речі, таке цікаве, я таке тільки на відосах бачив. В наших краях такі не буває таких зазвичай. Бачите, який скос. Не такий на 90 градусів, да? Раз і два. А ось такий цікавий скос. Цікаве ковадло. Подобаються такі штуки, як от таких середньовічних типу. Ну, такі арки, виходить. Не знаю, для чого воно треба, але ось воно таке є. І тепер воно є у мене. Ну, я посилання, мабуть, залишу на того дядьку, що я знайшов у нього ці ковадла. На OLX просто шукав, мені треба було ковадло взяти. І ось, досить неочікувано воно в мене завелось. Ну ладно, зараз я більше про брілочки. Я здивувався, що такі тонкі риски, воно ріже і досить чітко. Я навіть думаю, що зроблю таку фірмову цеп рицарську. Бачите, тут товщина 3 мм. Із нержавійки можна буде, типу, собі понтове щось зробити. Так, це у нас нержавійка 1,5 мм. Так, здається, 1,5. Теж. До речі, 1,5, воно ще менше, але порізало теж з такими всіма дуже тонкими нюансами. І чітко, так, бачите? Все-таки лазерна порізка – це досить круто. І ще, до речі, облой на 1,5 набагато менший, ніж на 3. Ну, це товщиною маю на увазі. І ще, здається, я не певен, але, здається, хлопці казали, що якраз на нержавійці воно краще, ну, менше облоя, тому воно таке чистеньке виходить, красивеньке. Тобто це не шліфоване, але воно вже майже готове. Просто там, ну, тут дуже мало облою. Ось такі цікавенькі. Дуже круто, що у нас багато поз'являлися таких ЧПУ станків, бо фантазія вже не обмежена. Можна там дуже багато корисних або красивих речей робити. І, до речі, щодо таких от красивих і класних речей, я ось хочу вам порекомендувати компанію UGears. Зараз я трошки розпакую це діло. Там конструктор з фанери. Так, це дракон.
Причому він ще і функціонуючий. Ну, трошки. Обмежено функціонуючий, скажімо так. У мене тут два набори є, причому один з драконом, а другий з таким телурієм. На кожному такому наборі написана складність, ось тут складність, а також вік дитини. Бо я, до речі, один раз купив дитині, ну іншу, правда, штуку, і потім я собі ще нерви спортив, бо не міг півдня скласти її. Так що дуже гарно, що тут чітко указується, для кого і для чого. Компанія UGIRS заснована в Україні. Так що це український виробник і дуже крута штука, бачите. Їх треба виймати ось ці, мабуть. Да? Ну, я ніколи ще не користувався таким, тому, бачите, не зовсім розумію, що до чого. Ці моделі, вони механічні, тобто вони мають якийсь навіть функціонал. Не просто так. Вони працюють, до речі, за допомогою резинок. Чи тут, не знаю, чи є тут у мене в комплекті, ми зараз розкриємо. Ага, є інструкція, є цілі крила, є резинки. Ось, да, резинки. І за рахунок резиночок воно функціонує. У мене тут вже, поки ці набори лежали, у мене вже хотіли їх стирити. Теж люди, які тут шаряться. Я кажу, навіщо вам? Вам що, на роботі не вистачає геморрою? Ні, вони кажуть, цікаво, таке цікаво. Причому дорослі люди, блін. От, я сказав, що ні, я не віддам. Так, дракон буревій, бачите, написано. Ну, бачите, да, це дійсно для дитини вже 14 років буде більш-менш нормально, бо я оце сижу, дивлюсь. Ну так, коротше, треба посидіти, порозбиратися перед тим, як складати. Цікава штука. Так, дракон виглядає у збірці повній. Ось у нього навіть хвост трошки в сторони ходить, рухається. Зараз. Ось. Отак він ходить. Причому на пружинках, бачите, він так от літає. Тут механізмик такий теж маленький, простенький. Раз, і на резинках. Так, а ще у нього є механізм, завдяки якому він махає крилами. Дивіться, оце ключ. Оце ключ. А ось тут у нього стопорна така деталь. Ось вона. Раз. Так, ми її зафіксували. І зараз можна його накрутити. Треба поставити камеру. Оба. Ось накручуємо. Ми його накрутили і тепер ми його зараз запустимо і він полетить. Да, треба сильніше його накрутити. Ну, бачили, навіть шиєю дригає. Я, до речі, не з першого разу помітив, що він ще і шиєю робить. І ще раз запустимо його, да? Оп, треба притримувати його. Ну, прикольний дракончик. Ось все в таких панелях. Деталі пронумеровані, тобто мають свою нумерацію. Це, до речі, дуже гарно, бо без нумерації таке, мабуть, і не збереш сходу. Фанера гладенька така. Ну, да, запах фанери просто. Так, а ось це телурій. Наглядний механізм, який досить наглядно, зрозуміло пояснює, як працює сонячна система. Ну, в такому простому вигляді, да, але цікаво. Теж детальки, які треба збирати. От, теж все пронумеровано. Да, я думаю, це досить крутий подарунок для дитини, років дійсно 14, 15, 16.
Зашибісь. Тут показана сонячна система. Це Сонце, це місяць, а це Земля. І є певний механізм. Дивіться, оцей рычаг, він крутиться. Бачите? І тоді, це треба дуже швидко крутити. І тоді воно починає обертатись. І тоді наочно зрозуміло, як функціонують ось ці три небесних тіла, а саме Сонце, Земля та Місяць. І воно, до речі, отак от крутиться і показує навіть, дивіться, тут якісь сузір'я. Да. Summer – це літо, це весна, зима. Ну, навіть якась, бачите, і інформація цікава є. Вон є. Фази місяця показуються, бачите воно? Тобто, цікаво, що воно і розвиває. Бачите, от ми рухаємо і фази місяця. Цікава штучка така. Це якраз, мабуть, той варіант, коли дорослі купляють якусь іграшку типу дитині, а потім сідають і самі граються. А дитина сидить збоку взагалі. Дуже круті подарунки, інтелектуальні, скажімо так. Не просто, знаєте, там, подарували і забули, а треба ще буде зібрати і отримати певний, ну це досвід, да. Класні розвиваючі подарунки. UGIRS. Посилання під відео. Це нержавійка, лазерна порізка, ріже мені Максим Кирилюк. Я контакти залишу в описі. І ось, що ще я понаробив. Ну, це вже трошки, бачите, пошліфоване. Оце. Воно вже більш блистить. Але воно, коли з порізки приходить, то воно приходить ось таке. Тут не все пройшло гладко, бачите, тут щось не дуже красиво пішло. І цей маленький хрестик, бачите, не випав. Ну, його просто треба виколопати голкою якоюсь, та і все. І шліфануть. І ось такі маленькі. Бачите, зараз викладу все. Я понароблював різних варіантів, щоб було з чого вибирати, кому що сподобається, бо якщо брілок на ключі, воно масивне. Мені подобається оце масивне, але воно може займати місце і не подобатись іншим людям. Знову ж таки, чогось сказали, що ось ці прикольніші вийшли, ніж ось такі великі. Ну ладно. Так, ось зсередини трошки облоя є. Зараз проблема тепер, знаєте, вирізається воно швидко. І багато одразу. А оце вишліфовувати руками – це не варіант. Треба, не знаю, може якусь штуку по типу галтовки придумувати, щоб їх одразу можна було пачкою вишліфовувати. Але це теж не все так просто воно робиться. Зато вже цих, як вони називаються, брілочків, уже декілька людей, які в мене були в гостях, вже собі отримали. Макс ріже взагалі багато корисних речей. Наприклад, ось фотографії буржуйки для військових, а також ракетні пічки, що можуть стати у нагоді для хлопців, що воюють, і коли їм треба щось приготувати або зігрітися у лісі, на природі, в общем-то. Так що контакти в описі, він робить суттєві знижки для військових, тому уточнюйте, для кого ви берете, чи для себе просто як гражданський, чи вам для військових. Там, коли я замовляв ось ці порізку, то я ще і мангал собі у нього замовив. У нього вже були чертежі, просто він мені зробив ще ось такий теж прорізаний логотипчик. І тепер воно дуже красиво, коли з вогнем. Мангал розборний, тобто це все розсувається і його можна скласти просто як в площину одну. Прикольна штука теж. І ось іще, що в мене від Максима. Бачите, оце ковадло, основне моє тут в моїй кімнаті, там де в мене прес, молота.
Я логотип сюди теж причепив, приварив його. Ось так у мене вийшло. Трохи не ідеально, трохи так, зварка, оце некрасиво. Ну, вже ось як є. І з іншої сторони теж зроблено. Тепер на відосах воно буде жирніше. До речі, по відосах зараз я готую наступне відео повноцінне на основному каналі. Буде відео українською мовою, також англійською мовою. Щось мене цей шолом вимучив, який оце буде на відосі. Дуже довго я нічого не випускав. Щось воно пішло дуже довго. От. Не так, як я очікував. Але робота просувається і вже на фінальній стадії. От. Так що знайте. І готуйтесь, не пропустіть відео, яке вийде. Якщо все буде гаразд, воно вийде на цьому тижні, в кінці цього тижня. Але не певен, бо в мене там багато перероблювань. Оце зараз я навіть його перероблюю. Я його зібрав, потім мені не сподобалось і перебираю все. І, до речі, буде ще серія відео. Те, що залишилося поза кадром, я окремо зняв вже ці серії, вже виклав на Patreon. Прості, по суті, в лайв-форматі. Ці відоси теж вийдуть тут на лайв-каналі. Але вони вийдуть після того, як вже буде опублікований головний відос з цим шоломом. Може так буде цікаво, бо там залишаються такі штуки, зазвичай проблемні моменти або якісь цікаві моменти, з якими я стикнувся у процесі виготовлення шолому. І це те, що ти не запихнеш в основне відео, не проговориш. Просто це такі нюанси, про які розказувати дуже довго. От. Так що не пропустіть теж. Взагалі, чого я вирішив собі ще ковадло купити? Тому що ось робочий стол, наприклад. І я зрозумів, що ми не використовуємо в повному обсязі міцні робочі столи. Як бачите, тут немає ні лещат, ні навіть ковадла якогось простого. Да? І я зрозумів, що це не дуже гарно, тому що, наприклад, ось такий формат можна ставити просто на столі, і коли йде зборка того, що робиться, то частину роботи можна робити тут. І не треба тоді бігти ось в центр кімнати. Що не дуже зручно, бо тут происходить теж зборка в цій центральній частині кімнати. І це може трошки заважати. В той час, коли столи здоровенні, міцні, і вони не використовуються. Тому я вирішив трошки переосмислити робочі місця. І якраз і вирішив купити ось такий формат ковадел. Це тут приблизно 30 кг, невеличке. Наприклад, ось це сотка. От воно собі стоїть, і стоїть. Його особливо не потаскаєш. А ось такий формат, або ось такий формат, його можна спокійно поставити на стіл і щось мілке робити з ним. От. А ще я зрозумів, що хочу, мабуть, оці столи мої, бачите, вони великі, тут срач, таке, міцні. Мабуть, я їх зашию залізом і зроблю ось такі отвори теж для приспособ деяких, що можна було, наприклад, тут є, бачите, у нас нога. Бачите, дерев'яна, міцна нога. Тут можна чуть ли не бацинети відковувати. Щоб сюди можна було вставляти приспособу, і ви працюєте, у вас є якась зборка, хлоп, приспособочку вставили, шпірак, і попрацювали саме тут. Насправді ідея прям не моя, а роздивляючись середньовічні манускрипти, як облаштовані робочі місця, і також роздивляючись старі інструменти, старі ковальські інструменти, особливо європейські, ви дуже часто можете помітити таку, по суті, ковальська плита, але здоровенна, довга, як дошка, в якій багато є отворів, в які ви просто втикаєте багато різних шпираків і працюєте. Досить зручно. По поводу зручності не знаю. Я сам не користувався. Я, наприклад,
Мій розвиток моєї майстерні пішов по принципу, що всі приспособи, бачите, я зажимаю ось тут. Я пару разів стикався з варіантами приспособ, шпираків, які заганяються у подібні отвори, але вони люфтили. В минулому відео, до речі, я вже розказував про ці отвори, про ось цю ковальську плиту. Там деякі писали, що якщо підігнані гарно шпираки, тоді вони не будуть люфтіти. Ні, не знаю. Я коли тоді працював в кузні одній, розумієте, якщо хоч трошки інші ножки ось ці, вони поступово починають розбивати посадочний квадрат, посадочний отвір. І потім люфт все одно з'являється. І є місця, де цього не повинно бути, а є, де це не страшно. Але, знову ж таки, чогось не зряжеш із самого середньовіччя. І не зряжеш у старих майстерень ковальських. Часто зустрічається саме ковальська плита, де багато отворів і люди працюють. Мабуть, сенс в цьому теж є. Тому треба спробувати. І оце я поки думав, зрозумів, що в мене ж столи. І, мабуть, я якось зроблю такий експериментальний стол робочий і поставлю, мабуть, замість цього стола. Бачите, це просто звичайний, це навіть не робочий, просто кабінетний якийсь, він хріпкий. Він дуже, на ньому не можна бити, сюди лещати не поставиш, взагалі воно гнеться. Тобто нормальний стол, якщо він не для майстерні, а от для майстерні треба щось міцне і таке, щоб туди можна було багато чого прикрутити, а ще й чимось побити. Тому це я зараз виношую плани, це, мабуть, буде довго. Просто поділюсь з вами, да? Що я хочу там для себе зрозуміти в голові, яке ідеальне зборочне місце для обладунків, да? І тоді вже його зробити. Тому що я зрозумів, що майстерня, звичайно, велика, але ось ця площа використовується не надто ергономічно, скажімо так. Ось ця ширина столів, зараз заміряємо. Так, оце 50, 88 сантиметрів. Тобто ширина столу досить така, не маленька. Але є проблема. Ось якщо мене видно тут зараз, да? Що я коли стою, мені, щоб дотягнутися туди, треба вже нахилятись. Тобто я частину столу, приблизно сантиметрів 20, просто використовую туди щось напхати, накласти. А ці 20 сантиметрів, вони би додали би ось тут до центральної робочої частини, отут між столами, бачите? 20 см забираємо ось тут, і 20 см забираємо ось там. І тоді по центру буде більше місця для того, щоб робити саме виготовлення обладунку. На столах іде зборка, виготовлення іде ось тут і в тій кімнаті, там де я шоломи роблю. До цього в першій майстерні там не було місця, тому там столи були такі менші. Я вже думав, от буде нове, зразу велике зроблю, але воно не ергономічно, неправильно розподілене. Плюс треба зробити ще ящики. Бачите, я тут понароблював, звичайно, понакупляв таких пластикових ящиків, щоб хранити. Але дивіться, ось ці 6 ящиків, по суті, займають всю секцію. А якщо їх один до одного зробити, щоб воно як в нормальному столі було, один до одного, то ці всі 6 ящиків, мабуть, займали би половину і було б ще місце. Це теж неправильно, це теж помилка. Треба буде переробити це. Ось тому я зараз виношую в голові плани, що треба, щоб було на столі. Я вирішив, що, мабуть, треба, щоб було залізне покриття, мабуть, треба, щоб були квадратні отвори під шпираки, мабуть, треба, щоб були лещата, причому звичайні, не ковальські, а слюсарні. Щоб завжди можна було під рукою щось затиснути, щось там покрутити, попрацювати. І цей стіл повинен бути дуже міцний, з такими дерев'яними ногами, щоб на місці упору, як ось тут,
можна було навіть щось маленьке відковувати. Що отут я знаю, я можу поставити ковадло. Бо тут дві доски, які нічого їм не буде. От. І тут можна навіть стукати, не розвертаючись нікуди. Так що от. Так що як у мене дойде цей план вже до якогось фіналу в голові, тоді спробую зробити вже вживу його. Але зараз виношую поки що. Ось такі новини у майстерні. Дякуючи Збройним силам України, можемо працювати, тому працюємо і донатимо на ЗСУ. Всім дякую, всім пока.